В останній тиждень роботи пришкільного табору «Сонечко», який діє на базі спеціалізованої школи номер 17, тут провели тематичний день вишиванки. Відпочивальники, яких у таборі понад 160, залюбки одягнулись у вишиті сорочки. Дівчатка ще й прикрасили себе віночками. Та особливо причепорились учасники конкурсу «Міста містер України», який відбувся в рамках Дня вишиванки. Купила цей костюм для цієї події. Я збираюся надалі його на якісь підприємства вдягати. Тут вишиті маки, символ жита, символ родючості України. А інша учениця школи Марина Пухальська за допомогою своєї мами і тітки створила для конкурсу оригінальне волошково-колоскове вбрання. Спочатку ми купували тканину, а потім вже приміряли його на себе і міряли. І шили. Хто придумав, чим його прикрасити? Ми всі так думали і потім вирішили, що прикрасити краще буде квітками. За звання міста містера України змагались по одній дівчинці та одному хлопчику із 7 загонів. А головну нагороду, як відомо, просто так не дають. Тому і довелось конкурсантам викладатися на усі 100, і косу заплітати, і віночок плести, і пригадати традиційні українські страви. А ще поміркувати над тим, хто такий справжній українець, та висловитись на тему «Для мене рідний край – це». Знаєш, ти що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоєї школи і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мама і тато. Це твої найкращі друзі і бджола в весняному лузі. Це моя батьківщина. Я в ній народився і я нікуди не поїду з неї. Буду жити іменно в ній, навіть коли виросту, нікуди. Не в одну країну. Буду жити іменно в Україні. А чому? Вона мені подобається, тут гарні види, навіть в якомусь маленькому містечку нам можна піднятися кудись, там є багато поля, дуже багато, там багато квітів, мені тут дуже подобається. Українець – це той, хто вірить в свою державу і батьківщину. Він буде захищати свою батьківщину до останнього. За успіх конкурсантів щиро вболівали їхні друзі із загонів, а виступи належало оцінити членам строгого, але справедливого журі. Його учні 17-ї, напевно, дуже вразили, адже різниця балів, набраних парами, учасницями була незначною. Самі ж діти розповіли, що отримали велике задоволення від таких захоплюючих і пізнавальних змагань. Я дізнався, що козаки жили в Запорізькій Січі, що вони були вільними, озброєними людьми, що вони плавали на човнах чайки. Мені запам'яталось найбільше, як ми плели вінки. Ми плели з різних квітів польових, з маків, з ромашок та інших. Раніше ти робила щось подібне? Так, я плела вінки також з кульбабок та ромашок. Конкурс на краще виконання народних пісень був останнім, після чого настала хвилююча мить нагородження. Судді визначили аж 3 перші місця. Їх посіли 4-й, 5-й і 7-й загони. Решта учасників розділили між собою по 2 других і 2 третіх місця. А титулом міста містер України нагородили Настю Вівдюк та Женю Вовнюка, які представляли загін номер 4 та набрали найбільшу кількість балів. Організовуючи такий конкурс, педагоги прагнули перш за все поселити в серцях учнів любов до батьківщини та українства. І, звичайно, забезпечити відпочивальникам літнього табору цікаве дозвілля. Були організовані поїздки в Хмільник. Дітки відпочивали, відвідували не тільки в своїх загонах при школі, але й відвідували басейн, дитячий центр відпочинку Разумкова. А також відбулося дуже багато спортивних змагань, де учні зайняли призові місця. Так, учні 4-го загону зайняли призові місця у змаганнях з дартсу. Також дуже дітки гарно проявили свої здібності і таланти, коли брали участь у змаганнях, які проводилися у нашому парку культури. Сьогоднішнє наше свято – це є така яскрава крапка у літньому відпочинку нашої школи. Дітки дуже гарно готувалися, взяли участь в багатьох конкурсах. Ми побачили, наскільки наші дітки відкриті, щирі, добрі. Ми надіємося, що наступного року ми проведемо ще краще свято, більш яскравіше. Вчили історію України. Вони розучували українські народні пісні. Вони вчилися і ходити, і стріляти. Ми визначали кращого козачка.
А ви знаєте, особливим моментом цього конкурсу і таким, знаєте, дуже зачарованим було те, коли наші дівчатка разом із своїми мамами плели вінки. Звичайні вінки з польових квітів. Це дуже пройняло наші серця. Сьогодні в нашому конкурсі ми також визначили найдовшу косу 17-ї школи. І це була дівчинка із 3-го класу. І сьогоднішнього дня, я гадаю, всі дівчатка, не тільки школи, а й нашого міста, і України, будуть тепер не обрізати коси. Бо вони сьогодні дізнались дуже багато цікавого про косу, про її значення, про віночок. І, звичайно, побільше б таких заходів, побільше б духовної такої, знаєте, української наснаги кожному, кожній дитині, кожній родині. Дійсно, ми всі сьогодні доторкнулися до України.